Доброго дня. Це вже восьма зустріч з циклу наших зустрічей «Духовні поради від твого капелана». І сьогодні буде теж важлива зустріч. Сьогодні тема цієї зустрічі – як не втратити себе та людяність в своєму житті, в своєму серці під час війни. Згодьтеся, це дуже важливо. Тому що війна, вона починається, вона йде, але вона закінчується. І коли війна закінчиться, дуже важливо, щоб ми залишались людьми. Знаєте, одна з найгірших речей, пов'язаних з цією війною, це відкриття того, що рашистські загарбники, вони, ну, наче, здається, що вони втратили або не мали в собі людяності. І це дивує, це шокує багатьох людей, весь світ це шокує. Тому що, насамперед, від кожної людини ми очікуємо людяності. Людяності, простої речі, людяності в їх серцях. І я хочу сказати тобі, що війна – це завжди важко, це завжди загибель, це завжди біль, сума, туга, трата. І все це, воно не може не торкатись наших сердець. Але коли воно торкається наших сердець, ми маємо розуміти, що коли скінчиться війна, ми залишимось з тим, що є в нашому серці. Ми можемо думати про багато речей, ми можемо очікувати багато речей, але з війни ми винесемо лише те, дійсно те, що буде в нашому серці. Чим буде насповнене твоє серце, коли ми переможемо? А я знаю, що ми переможемо. Україна обов'язково переможемо, тому що правда є на боці України. І тут таке питання повстає. Що ми винесемо з цієї війни? Чим буде сповнене наше серце? Я хочу прочитати тобі зараз ще одне місце зі Святого Письма, з Біблії. Я буду читати з книги Псалмів, 96 розділ, 96 Псалом, 10 вірш. «Хто Господа любить, ненавидьте зло. Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх з руки несправедливих». Чому ми маємо, чому тут Святе Письмо каже нам, що ми маємо ненавидіти зло? Тому що ненависть або зло, воно не є природною середою для наших сердець. Воно руйнує людину зсередини, воно руйнує нашу сутність, воно руйнує нашу людяність. Саме тому Бог каже тут, Він каже, хто Господа любить, ненавидьте зло. Як протистати цьому злу? Як зробити так? Або як зберегти своє серце, щоб це зло не сповнило твоє серце? Щоб ти не був сповнений зла? Тому що коли ти повернешся, твої сім'ї, твої оточичі, твої друзі, люди поруч з тобою, вони будуть стикатися саме з тим, що сповнює твоє серце. Я дам сьогодні 3 дієвих поради. І ці 3 поради, нехай вони не просто допоможуть, а нехай вони зберегуть все твоє подальше життя і збудують твою долю на істині Божого Слова. І так, перше. Люби Господа. Слово Боже каже, всі, хто люблять Господа, ненавидьте зло. Ви знаєте, як можна любити людей, коли вони чинять зло? Як можна любити людей, коли вони чинять несправедливість? Як це можна? Ми не можемо любити людей, тому що люди бувають різні. І не завжди, навіть ми з вами, ми буваємо не завжди добрі. Але як? Як робити? Люби Бога. Бог, Він же не є злим. Бог, Він не чинить несправедливість. Бог, Він не вбиває людей. Бог є добрий. Саме тому, якщо ти хочеш, щоб твоє серце було не сповнене злом, то сповнюй його Богом. Сповнюй його Божою любов'ю. Люби Бога. Дозволь собі любити Бога. Дозволь у молитві бути вдячним Богу за все, що Він робить, за все, що Він зробив, за все те добре, за все те гарне, що робить Бог. Люби Бога. Це перша дієва порада. Друга дієва порада. Вчись відрізняти, що є Боже і що є чистим, а що є зло. Інколи нам здається природнім, коли тебе ненавидять, ненавидіти або ігнорувати когось. І знаєте, у цей час воно є настільки логічним, настільки природним, що нам здається, що ні, я маю це робити, але ні. Вчись завжди відрізняти, як Бог, як Ісус поступив би на твоєму, як би Він вчинив на твоєму місці. Що б Він робив, коли був на твоєму місці і проходив через самі ті обставини, через які проходиш зараз ти. Щоб Ісус робив. Це дуже важливий навик, це дуже корисний навик. І третя важлива річ – приліпляйся до Бога у молитві, Слову Божому та у спілкуванні святих. Знаєте, що я розумію? Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Скажи мені, що оточує, що є середою твого перебування, і я скажу, ким ти будеш. Я скажу, яким буде твоє життя, яким подальше життя, якою буде твоя доля, яким будеш ти в подальшому житті. І коли війна скінчиться, друзі, якщо Бог є твоїм оточенням, якщо Він є середою твого життя і середою твого серця, середою твого перебування, то ти
знайдеш, що твоє серце, воно сповнене Божою любов'ю. Саме тому я хочу молитись зараз, щоб Бог, він був, дійсно був середою твого, щоб він був твоїм оточенням, зробив, щоб Бог став твоїм оточенням. Але це потребує того, щоб твоє серце було упокорене перед ним, упокорене для нього, щоб ти полюбив Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своїм життям, всією міцю свого серця. Давайте помолимось разом. Дорогий Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе у цій молитві знов, і ми знаємо і розуміємо, що Ти є наше життя. Саме Ти є сенсом нашого життя, Ти є зміст нашого життя. І ми розуміємо, і розуміючи це, ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти сповнював своєю любов'ю, щоб Ти сповнював собою, розумінням, і Ти став нашим головним оточенням, самим головним оточенням нашого життя, середою нашого перебування і середою нашого буття. Ми благаємо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. І ми вдячні Тобі, що Ти завжди чуєш нас і завжди відповідаєш на наші молитви в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, друзі, ми зустрінемось з вами дуже скоро, вже на 9-й зустрічі з нашого циклу програм. На все добре, нехай Бог благословить вас.